До акції «Міжнародний марш вишиванок». Разом з усією Україною та рядом держав світу долучився і Бердичів. Паралельно з урочистими парадами у містах Польщі, Англії, Андори, Казахстану, Вірменії, Словенії та навіть Мозамбіку – вишиванковим маршем пройшлися і бердичівляни та мешканці району. Як і анонсувалося, без будь-якої партійної символіки та політичних закликів. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Час від часу скандували учасники маршу. Головне у цій акції – популяризувати Україну і все українське, підкреслюють. У своїй рідній державі ти маєш знати, шанувати та примножувати її традиції. Вони ні на мить не забувають, що є українцями, кажуть марширувальники. Не слід про це забувати іншим. А вишиванка – це серед іншого і є Україна. І наводять Шевченкові слова. Вишиванка для українця, мовляв, це і душа, і дух його. Вишиванка – це, на жаль, є лише якимось національним одягом, який одягається лише на національні свята, на національні урочистості. Ось є такі люди, зокрема в нашому місті, для яких вишиванка – це побутовий одяг, побутове знаряддя якесь таке. Зокрема, і я, люди, які надають перевагу теніскам, це просто люди, які піддалися під вплив суспільства, під вплив сучасності. Це не є якоюсь вадою, але бажалося, щоб українці все ж пам'ятали і знали, що вони є українцями. Від пам'ятника Шевченку до Мистецької площі і назад. Не дивлячись на пристойну відстань, котру належало подолати, настрій у марширувальників був помітно піднесений. Їхні вишиванки, здається, лише чекали такого дня. Мало не у кожної з вишитих сорочок своя історія. Цю вишиванку вишивала моя мама, вона мені її подарувала, і коли я ношу, це тепло на серці відчуваю. Я вважаю, що наш народ повинен найчастіше використовувати в побуті носити вишиванки, тому що це є частина нашого народу, наші корені. Вишиванку я робила сама, мені допомагала мама. Це, вона відчувається оригінальністю своєю, тому що рідко, коли зустрінеш таку. Я дуже задоволена тим, що приймаю участь у цієї акції. Це дуже позитивні емоції, мені дуже подобається, це патріотизмом виявляється. Екватором акції став своєрідний флешмоб. Учасники маршу вишиванок утворили три зуба. І площею залунало ще не вмерла. Ну а далі на усіх бажаючих чекали кілька годин забав та розваг біля пам'ятника Кобзареві. Вишиванкову акцію прикрасили малюнки на асфальті, а своїми виступами – творчі колективи Бердичівщини. Кульмінацією маршу став конкурс на найкрасивішу вишиванку. Головне те, констатують учасники акції, що у Бердичеві є патріоти, є українці. Вони не соромляться своїх коренів і з трепетом ставляться до всього, що символізує їхню батьківщину. Хочу сказати всім українцям, українці, єднаймося, адже ідея нації – це мова, це наша культура, це те, що тримало нашу Україну стільки часів, незважаючи на її політичні утиски, незважаючи на фізичне знищення. Це те, що породило нас, це те, що нас тримає і триматиме нас в майбутньому.